А тепер про Одесу. Там священник переправляв ухилянтів за кордон. Як вам така новина? Божа людина брала за свою допомогу божих 2,5 тисячі доларів. Святий Отець відстежував пересування прикордонників та під покровом ночі проводив призовників, оминаючи блокпости. Святу людину затримали, і він розкаявся одразу. Цікаво, чи сам прийняв це покаяння. Та ще й попросив гроші, які передали у заставу, пожертвувати на Збройні Сили України. Це майже 200 тисяч гривень. Болградський районний суд вирішив, що це пом'якшуюча обставина. Ну, 200 тисяч, так. Тож, свої гріхи батюшка замолюватиме до 5 років у в'язниці, один з яких буде випробувальним. От такі пом'якшувальні заходи.